Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 липня. Сьогодні у випуску. Місяць на посаді. Мер Сум розповів про перші кроки своєї команди. Сумський ЖЕК продовжує війну проти родини Харченків. Людей вже лишили без світла та води. Вперше на Сумщині управління юстиції створює громадську раду. Місяць на посаді. Мер Сум вирішив не чекати 100 днів після обрання, аби розповісти про перші кроки своєї команди. Акцент зробив на допомозі військовим, бюджетних коштах, ЖКГ і прозорості нової влади. Звітувати щомісяця таке правило встановив для себе новий міський голова. Цьому вчить і підлеглих, аби громада знала, що і головне для чого робить команда Олександра Лисенка. Спілкування ж у соцмережах мер замінює зустрічами з городянами. План такий: до 16 працюю в міській раді, а після 16 і десь до 20, отак у нас виходить 5, 6, 7, 8. Десь біля 4 часов працюємо у дворах, спілкуємося з людьми, щоб цей зв'язок, який ми отримали до виборів, під час виборів, щоб він у нас не проривався. Свою доповідь поділяє на 6 умовних блоків. Перший – про допомогу військовим та біженцям. З бюджету вже виділено майже 100 тисяч гривень на бронежилети для Сумського батальйону. А розпорядженням міського голови створено координаційний центр, що опікується питаннями благодійної допомоги армійцям і переселенцям. Серед пріоритетів влади – перерозподіл бюджетних коштів. Це, говорить мер, дозволить придбати 10 тролейбусів, люки для водоканалу та провести капітальні ремонти в 4 школах. Щодо мораторію на продаж майна у центральній частині міста, пояснює, залучати кошти слід з розумом. Міська рада не могильщик бізнесу. Вона хоче тільки одного єдиного, щоб, по-перше, цей процес був прозорий, а по-друге, щоб якщо ми продавали комунальні якісь приміщення, щоб ціна була обґрунтованою і відповідала тій ціні, яка є на ринку. Ну і найголовніше, щоб ми не продавали ті приміщення, які сьогодні приносять в бюджет з оренди достатньо велику кількість коштів. Прозорість влади мають забезпечити інформаційно насичені сайти структурних підрозділів мерії. Крім того, пропонується створення громадських експертних комісій, що діятимуть при депутатських. Відкритість допоможе забезпечити і новий департамент комунікації та інформаційної політики. Щоправда, він поки на папері. Ми не будемо чекати реформи згори, ми будемо децентралізацію влади робити вже сьогодні на місцях. Найголовнішим і сьогодні повинно бути для нас всіх, я сьогодні всім своїм підлеглим кажу, ми сьогодні починаємо працювати з лозунгом «З позаранку до світанку про громаду». Якщо ми будемо так працювати, то люди нас зрозуміють. Найбільше труднощів, звісно, із ЖКГ і дорогами, втім з останніми, здається, визначилися. Якщо положити нормальну плітку і нормальну підложку, это как эксперимент в этом году делаем, потому что дешевле, чем асфальт. Единственное, что может быть только соль и удар молоточками и этими ломиками. Вот это единственное. А машины выдерживают. Основная мета – це почати робити внутрібудинкові дороги, тому що їх, люди кажуть, що 20 років двори не бачили асфальту. Скільки? Ми поїдемо з вами, ви подивитесь на парковку 36, люди, я не хочу сказати, що падають в обморок, люди просто, кажуть, що у мене там любовниця живе. Ні, спочатку казали, що у мене там живе дитина, а хлопці кажуть, так у нього ж дитині 8 років, вона ж як вона там буде сама жити. Тоді кажуть, значить любовниця. Я офіційно заявляю, що на Харківській 1, на Прокоф'єва 36, на Прокоф'єва 31, на Прокоф'єва 25. Любовниць у мене немає. Ціну на проїзд в маршрутках, говорить мер, в Україні тримають лише він та очільник Херсона. Усе тому, що немає обґрунтування підвищеному тарифу. Ті заяви про 4 гривні, я коли услышав, то це у мене визвало бурю емоцій і негодування і злості. Чому не 5, чому не 6? І чому 4 гривні? Якби це було так, що ось надали, ось дивіться, будь ласка, всі розрахунки, висновки, все, будь ласка. Щодо ліфтів, їх, переконаний Олександр Лисенко, мають обслуговувати сумські компанії «Суми Ліфт» та «Рембут». «Суми Житло» ж отримало від мерії шанс реабілітуватися, а сумчани – можливість самостійно обирати обслуговуючу компанію. У нас була можливість зупинити роботу цього підприємства, але я хочу сказати, що, по-перше, у нас зимовий період, підготовка до зимового періоду, і конкурс проводити сьогодні – це було все ж таки дуже ризиковано. І найголовніше, що сьогодні рішенням виконкому ми започаткували нову інституцію в Сумській міській раді – це управлінські компанії. Тобто понад 50% жителів будинку можуть змінити обслуговуючу організацію. Лише цього тижня таким правом скористалися 35 будинків. Якщо «Суми Житло» отримало другий шанс, у департаменту містобудування його, скоріше за все, не буде. Земельні відносини і архітектура – вони повинні контролювати один одного і один одному не давати можливості порушувати законодавство. Коли вони разом вирішує одна людина і архітектуру, і земельні відносини, то всі ці порушення, які є в місті, я зрозумів, чому вони відбуваються. Всі забудови будинків, ущільнення мафів, магазинів, прибережних зон, все це приймається рішення департаментом. Комісія дає мовчазну згоду, вводять в оману депутатів Сумської міської ради і приймають рішення. Сьогодні, говорить очільник міста, в обласному центрі щонайменше 7 скандальних забудов. Аби уникнути протистояння жителів та будівельників, для новобудов слід віддавати околиці Сум. Крім того, якщо буде втілена в життя конституційна та адміністративна реформи, місто автоматично стане більшим. Та реформа, которая будет в 2016 году, она значительно увеличит размеры нашего города, размеры, можно сказать, сумской громады. Они будут увеличены за рахунок всех сел, которые находятся вокруг города Сумы. Поэтому мы сегодня снимаем проблему переговоров с Сумским районом, який, в принципі, йде сьогодні на всі переговори. Наостанок Олександр Лисенко розповів про перспективу садиби Харитоненків та Романтики. Першу цілком вірогідно місто може отримати в дарунок від Нацбанку. Другу є шанс відновити. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумський ЖЕК продовжує війну проти родини Харченків. Сім'ю колишнього курсанта Нахімовського училища, що не зрадив Україні, намагаються виселити з квартири, наданої у користування ОСББ. Людям вже відрізали світло та воду. Это фотографии в день выпускного из военного нашего лицея, аттестат и рекомендация из Генштаба о поступлении в военно-морскую академию Севастополя. Тоді ніхто й гадки не мав, що за 2 роки їх старший син Олексій Харченко стане національним героєм. Сьогодні родина хлопця однією ногою на вулиці. Квартирне питання для них стало руба в квітні. Після прохання керівництва ЖЕКу «Наш дім», де раніше працював батько курсанта, з'їхати, сім'я чемно склала валізи. Втім, звернувшись до керманичів міста та області, з'ясувала – виселення підстав немає. Були ми на прийомі у міського голови Олександра Ніколаєвича. Була комісія. Так як дом ОСББ, он сказал, что решает вопрос вселения и выселения ОСББ. Справка о балансодержателе у меня тоже есть. Балансодержатель Сумы Житло. Получается, наш мэр тоже законом не знает, что ОСББ не имеет права нас заселять, выселять. У нас есть протокол собрания. У нас есть протокол собрания о том, что жильцы не против нашего заселения. Є витяг із цивільного кодексу, що власники ОСББ володіють всім цим імуществом. Получається, наш дом не ОСББ зовсім, ОСББ просто на бумагі, чи як? Виселення за приписом ЖЕКу було лише квіточками у війні за 50 квадратних метрів. Пані Олена розповідає, згодом у хід пішли погрози з боку Олександра Шундера, майстера того самого ЖЕКу. Зафіксовано. Ви розбираєтесь з тим, що ваші підлеглі погрожують фізичною розправою, і, певно, вони це роблять, тому що знають, що ви не будете заперечувати. А хто підтверджує, що він? А хто підтверджує? Ну, нема питань на це, є органи. Є свідки, є органи, розбирайтесь, пожалуйста. Саша не учила, так все було зібралось на камеру. Ну, це таке діло. Є свідки, є органи. Терпець урвався, коли родина повернулася в рідні стіни. Селились мы 1 числа, 1 июля нам было, скажем так, запрещено пользоваться электроэнергией, что мы, в принципе, выполняли, не шли на конфликт. Вода, мы вселялись, воды уже не было, вода была обрезана и заварены трубы. Вот. Нам просто помогают соседи, потому что знают нас 13 лет, все-таки срок тоже не маленький. Вот. Так скажем, водоснабжение у нас происходит. Без света мы живем. Сын хочет приехать домой. Ехать куда? Вот куда приехать сыну? Без света, без воды. На питання, хто винен і що робити, директор приватного ЖЕКу спочатку відмовчується. Згодом все стає на свої місця. Хто заявку давав? Ми давали письмо, що це приміщення з 15.04 освобождено і далі не експлуатується. Знаючи, що це приміщення їм потрібно. Ні, ну потрібно, я ж кажу, я не проти. Я сама пішла до губернатора, щоб якось закріпити за ними це приміщення. Хіба я проти? Втім, обмовлюються. Дом був в нашій собственності. До 2009 года. В 2009, согласно решению исполкома, он передан в коммунальную собственность. Вместе с этими всеми подсобными помещениями, лифтовыми шахтами. Да, вместе с этими всеми. Но никто не отменял подсобного его принадлежности. Це приміщення для цього призначене, воно не житлове. І щоб якось людям надати його для житла, йому треба дати якийсь статус. То лі в оренду віддати, як не житлове, то лі дати їм ордер на проживання. То має право давати його в оренду. Міська влада. Тим часом мати курсанта намагається забрати у ЖЕКа ключі від квартири. Ну я не знаю, Лена. Напишуть, мастер може, подстіркую, подстіркую. Що ти від цих ключів задумав? Ну, нас 3 чоловіка. Під тиском громадськості директор робить телефонний дзвінок. Люба, скажи, пожалуйста, мастеру, хай ключі найде від приміщення 81Б і передасть у Суми Житло. Активісти, що прийшли підтримати родину Харченків, впевнені, директор ЖЕКу навмисно вставляє палки в колеса у квартирному питанні. Ключі! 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 По приїзду міліції пристрасті вщухають. Єдине питання, як повернути в оселю світло і воду. Я їм телефоную сама в понеділок після обіду, якщо це можливо якимсь чином, якось оформити чи... Це питання на контролі. Давайте тоді до вівторка, вівторок зустрінемося, яке буде прийнято рішення. У мера. Вже наступного дня міський голова висловлює свою позицію. Це вже дійшло не тільки до мене, і до губернатора це дійшло. От, ми просто зібралися і вирішили питання, яким чином узаконити їх перебування в даній квартирі. Перше, переводимо в жиле. Друге, відомча квартира. Третє, він її отримає, як людина, яка відпрацювала там майже 10 років. Батьки сподіваються, за підтримки влади у квартирі таки з'являться і світло, і вода. А отже, їх син, курсант одеської мореходки Олексій Харченко, зможе приїхати додому. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Вперше на Сумщині управління юстиції створює громадську раду. Новий орган буде моніторити діяльність органів юстиції, надавати пропозиції і конструктивну критику, а також сприяти формуванню правової стратегії регіону. Громадська рада, яка буде формуватися із представників правних кіл Сумщини, має стати однією з рушійних сил у справі повернення довіри людей до закону. У цьому переконаний очільник обласного управління юстиції Олександр Сугоняко. За його словами, рада буде не тільки прискіпливо стежити, але й допомагати у налагодженні ефективної роботи. Головне – це повернути у людей довіру до права. Це дуже важко зробити в наших умовах, ви ж розумієте, коли суспільство пройшло через майдани, через загибель людей, коли зараз іде фактично війна на Сході, дуже важко пояснити пересічному громадянину, що він має дотримуватися закону. Коли він киває там на золотий батон там, і на інші негативні явища, які, на жаль, були в нашому суспільстві. Але ж іншого шляху, ми розуміємо, у нас немає. В свою чергу, учасники робочої групи зі створення громадської ради зазначають, перелік завдань, які стоятимуть перед новим органом, має бути більш широким і включати в себе збереження соціальної стабільності регіону. Зараз йдуть реформи в державі, і соціальні взриви, мабуть, будуть вже... восени. Зараз критичний стан серед промислових підприємств в області. СМПО Фрунзе на гладі зупинки, Хімпром в стані банкрутства, Селмі, по-моєму, вже вирізали все. А люди від нас требують якоїсь підтримки, вимагають підтримки. Тому давайте цей основний напрямок поставимо во главу угла роботи громадської ради. До створення громадської ради треба підходити дуже відповідально, переконаний екс-очільник управління юстиції, а нині громадський активіст Володимир Лаврик. Якщо співпраця між громадою та відомством складеться, то і результати не змусять довго чекати на себе. Якщо це склеїться між собою, я думаю, за рік можна буде вже про щось говорити. Треба починати очищення, безпреділу правового, який існує на сьогоднішній день в Україні. А ми знаємо, що реально сьогодні взагалі такого поняття, як правове поле України, в Україні існує. Одним із перших питань, які мають спільно опрацювати управління юстиції та громадська рада, переконаний очільник відомства, має стати зведення будівлі РАЦУ. На його переконання, там має розташуватись і центр з надання адміністративних послуг, який буде працювати за грузинським прикладом. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Майже 700 переселенців зі Сходу України нині мешкають на Сумщині. Забезпечити біженців житлом, а також необхідною медичною і соціальною допомогою вважає за обов'язок обласна влада. Понад 300 родин з гарячих точок України оселились на базах відпочинку «Дружба», «Ровесник» у геріатричному пансіонаті ветеранів війни і праці. Чимало переселенців знаходять тимчасову домівку у районах області. Найбільше заселені райони – це Білопільський, Буринський, Конотопський, Охтирський. Прибулі на вокзал одразу можуть звернутися до правоохоронців або чергового представника МНС. Сейчас люди звертаються на відповідну гарячу лінію, або якщо на вокзалах, то дежурно по вокзалу підходять. Є управління внутрішньої політики, проводять інформування в місцях скупчення людей, це ринок, оголошення, голосові оголошення. Проводиться аналіз та збір інформації стосовно цих людей та питається, що необхідно їм в крайній мірі. Це, по-перше, це тимчасове житло, чи виплати, чи нарахування. І тоді вже окремий спеціаліст зі штабу від'їжджає туди і працює з цим переселенцем. Вікторія Тарінова приїхала до Сум з чоловіком та 3 дітьми. Говорить, зустріли тепло й одразу ж забезпечили усім необхідним. Сумське медичне обслуговування називає кращим за тамтешнє. У мене у дітей, у моїх старших, там і викривлення постави трошки, і плоскостопія. Нам надали повний, як кажуть, комплект всього того, що ми можемо пройти, і ми ходимо зараз, вже 10 разів нам назначили на заняття. Усі, хто звернувся по допомогу, отримали її безкоштовно, говорить начальник управління охорони здоров'я. І все ж є невдоволені. До мене в понеділок прийшла жінка з Горлівки, яка пред'явила масу претензій і сказала, що в Донецькій Народній Республіці їй було краще, ніж на Сумщині, що таблетки, а це дорогі таблетовані препарати від цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, їй там давали безкоштовно, і ми їй тут зобов'язані це також робити. Через те, що не завжди в наявності є необхідні ліки, люди скаржаться на недбалість місцевої медицини. Я запропонував, використовуючи всі наші наявні моменти, аналоги цих препаратів, але наші вітчизняні. Є можливість, є законодавча до того база, надати їх, виписати рецепти безкоштовно, на що людина категорично відмовляється, вимагає тільки ці препарати, бо їх назначили в Донецьку. З початку року до обласного центру зайнятості звернулося 70 переселенців. 20 із них отримують допомогу по безробіттю, 13 – працевлаштовані. Причому для більшості перший варіант виглядає привабливішим. Якщо людина надасть нам десь в Донецькій чи Луганській областях отримала заробітну плату близько 4000, то вона, це другий фактор, який я народжую своїми словами, то вона отримає допомогу по безробіттю у розмірі 2800 гривень. І їй немає ніякого сенсу працювати. Тому що ми можемо запропонувати, середня ціна вакансій сьогодні, якою володіє служба зайнятості, 1550 гривень. Допомагають прибулим і пересічні громадяни. Сумчани охоче приносять одяг і продукти харчування до волонтерів. Посадовці ж говорять, і надалі робитимуть усе, аби Сумщина стала другою домівкою для родин, що опинились у скруті. Ярослава Тюпка, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтеся на АТВ.